Усім доброго ранку, 29 листопада на календарі, початок робочого тижня. І сьогодні ви прокидаєтеся у компанії «Віта Климовець», генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Порційки». «Порційки» – усе для кожного. Ну, а ми сьогодні традиційно впродовж наступних півгодини будемо намагатися подарувати вам гарний настрій. А приводів для гарного настрою у нас сьогодні кілька. Сьогодні, друзі, день електронного вітання. Насправді, мені здається, що ми усі тією чи іншою мірою причетні до цього свята, тому що левова частина з нас проводить, знову ж таки, повторюся, левову частину у соціальних мережах, а вони просто неможливі без електронного вітання. Я навіть з власного досвіду можу сказати, що прокидаючись, частенько можу написати там подрузі «Доброго ранку, які плани на день?». От, думаю, що так розпочинається ранок та день у багатьох із нас, а це означає, що у вас є офіційний привід сьогодні усміхнутися, зустрітися з тими ж друзями і відсвяткувати день електронного вітання. Ще сьогодні, друзі, кіберпонеділок. Насправді це свято тісно пов'язане із Днем Чорної П'ятниці, яке ми нещодавно відзначали. Воно також зародилося у США. І кіберпонеділок призначений для офісних працівників в інтернет-сегменті роздрібної торгівлі. Тобто це ж та ж сама Чорна П'ятниця, тільки вже в інтернет-просторах. Тому, якщо ви не встигли провести закупи у п'ятницю на вихідні, можете це зробити сьогодні, гортаючи сторінки соцмереж, тому що саме там є величезна кількість різноманітних інтернет-магазинів, де можна придбати речі за досить таки доступними цінами. Сьогодні також день ласкаво просимо. Ми ласкаво просимо до нас на ранкове шоу абсолютно усіх, кому є що розповісти, чим поділитися. Ми завжди будемо раді бачити цікавих, творчих та креативних гостей. Головне, аби вони усі встигали правильно розпланувати свій час і потрапити до нас. Тому що інколи дійсно буває складно організувати свій день так, щоб усе встигнути, щоб усі пункти заплановані виконати і залишитися задоволеним. Та існують правила, дотримуючись яких, як стверджують науковці, ми можемо встигнути більше, ніж зазвичай. Так от, 5 найпростіших правил, виконуючи яких, ви зможете досягти бажаного результату і будете встигати значно більше. Правило перше – складайте списки. Потрібно нотувати абсолютно усе, що вам потрібно зробити впродовж дня. І що важливо – позначати обов'язково якоюсь галочкою або кольоровим фломастером ті справи, які вам вже вдалося виконати. Так ви нібито будете себе втішати і мотивувати знову рухатися вперед. Правило номер 2 – забудьте про лаври Юлія Цезаря. От ви пам'ятаєте, що він міг робити кілька справ одночасно. Насправді у світі таких людей небагато, які можуть концентруватися відразу на кількох справах. Їх потрібно розподіляти, розділяти на різні часові проміжки і виконувати по порядку. В такий спосіб вам знову ж таки вдасться виконати значно більше. На початок радіть ставити якісь прості завдання, які швиденько можна виконати і втішитися результатом. Правило номер 3. Всьому свій час. От тут теж дуже важливо. По-перше, потрібно орієнтуватися на терміновість того чи іншого завдання. І знову ж таки, є речі, які варто робити, які краще робити вранці, є речі, які краще робити в обід і ввечері. Наприклад, якщо ви хочете побути наодинці з собою, зануритися в свій внутрішній світ, просто насолодитися красивою атмосферою, то це варто робити вранці. Так, я насправді чомусь завжди асоціювала це швидше з вечірньою порою, а от ні. Кажуть, що саме вранці, коли ще голова не завалена величезною кількістю там пережитого, перебутого, варто собі заварити чашечку кави, чаю, хто вже що любить, і подумати над своїм внутрішнім світом. Налаштуватися, так би мовити, на день сьогоднішній та на день, який, в принципі, стартує. Правило номер 4. Влаштовуйте перерви. От ви знаєте, в принципі, цього правила активно дотримуються діти. Я як мама можу сказати це точно, тому що спостерігаючи за своєю донькою, яка постійно росте і намагається і вчиться так, чомусь новому, помічаю, що от у неї на процес там навчання витрачається 10 хвилин, потім 10 хвилин гри, потім знову процес навчання. І насправді це правильно, круто, і нам потрібно цьому знову ж таки у них вчитися. Тому що таким чином наш мозок розвантажується і вже після паузи з новими силами приступає до вивчення та освоєння чогось нового. Тут важливо, щоб ось ця перерва не була пов'язана із їжею. Тому що, знаєте, піду на перекус на кілька хвилин, і може цей процес затягнутися. І знову ж таки, якщо ми будемо цей час
на перерву витрачати на їжу, тим самим можемо втомити свій організм, і потім нам буде складніше влитися у робочий процес. Що ж радять? Радять якусь легку гімнастику, якісь прості вправи, можливо, послухати музику, але не таку, що заколихсує, навпаки, якусь активнішу. Ну і правило номер 5 – насолоджуватися результатом. Інколи буває досить складно нам дочекатися результату, якщо мова про якийсь величезний, довготривалий проект, і ми втрачаємо віру, надію, мотивацію. В такому випадку науковці радять ділити ось цей період створення чи процесу цього проекту на кілька етапів, щоб під час кожного етапу виділяти якийсь для себе результат, який нас буде мотивувати рухатися далі і втішати, що ми от такі кльові і класні. Насправді, процес роботи над собою, вивчення себе, процес самопізнання себе досить складний, і над цим потрібно працювати довго та наполегливо. Інколи нам можуть допомогти у цьому професіонали, наприклад, психологи, коли ми заходимо в якусь складну ситуацію, складну точку, і вибратися із неї самотужки вже складно, ось тоді можемо звертатися до них. До речі, сьогодні представниця цієї професії у нас буде вранку Тіна Томчук. Вона психологиня і також цвяхотерапевтка. Що це таке? Як воно діє? Як співпрацює психолог і клієнт в рамках ось цієї цвяхотерапії? Будемо дізнаватися уже за мить. Запорукою щасливої людини є вміння розуміти себе та чітко слідувати своїм внутрішнім якимось бажанням та переконанням. Інколи це завдання зірочкою, справитися із яким може допомогти психолог. Сьогодні у нас в гостях представниця цієї професії, психотерапевтка та психологиня Тіна Томчук. Доброго ранку. Доброго ранку. Тіно, як давно ви у психології і з чого розпочався, власне, ваш шлях? Ой, ця історія розпочалась 9 років тому, коли я зрозуміла, що я живу життям, яким ніколи не хотіла жити. І я точно не хотіла, щоб мої діти так жили і мислили так, як мислила я на той час. Тому, знаєте, і це навіть було не щось зовнішнє, а це було внутрішнє. Зовні я була звичайною дівчиною, яка жила як вміла, а от внутрішньо я була вся в руїнах. Я була таким комочком болі, і ця біль розросталася і просто знищувала все хороше, що було в мені. І я почала шукати вихід з цієї ситуації, шукати вихід з цієї болі і з цього саморозрушення. І я знайшла його в духовності на той час, хоча насправді в духовності багато психології, хоча тоді я цього не розуміла. І я почала ходити в церкву, читати різну літературу, їздити на конференції. І це допомогло мені змінити напрямок мого життя і змінити мене. Але ці зміни були більш поверхневі, хоча дуже важливі, бо без них би я не пішла в глибину. І ось глибиною, за тим коренем проблеми, мені допомогло розібратися саме психологія, саме концентрат психології. Хоча я вивчала і езотерику, і квантову фізику, я відповіді шукала скрізь. І от 20 років я почала допомагати іншим людям, бо вони бачили, що я щось розумію. Да? Я пропрацьовувала себе і допомагала їм, вони приходили за порадами. І, звісно, я робила це безкоштовно, і багато років безкоштовно, і мене це виснажило. Бо одне діло, коли ти психолог, і до тебе прийшли, коли в людини є проблема, і пішли. А коли ти просто людина, яка хоче дружити, і про тебе згадують, коли ти просто потрібна, да? Це, звісно, виснажує. І я почала, знаєте, обіцінювати свої знання, свої вміння, обіцінювати себе. І я прикрила цю лавочку допомоги, потім почала знову ковирятись в собі і зрозуміла, що я хочу бути психологом, що я люблю цю справу, я весь свій вільний час присвячую тому, щоб вивчати по психології щось. І я от пішла навчатись професійно і стала психологом. Тепер я допомагаю людям за гроші. Прекрасна історія. Ви говорили про зміни. І, звичайно, усі ми хочемо змін, хочемо самовдосконалюватися, прагнемо до цього. Але часто доводиться чути фразу, що не змінитися, не досягти якогось крутого результату, якщо не подолати проблеми, які були у минулому. Що ви з цього з приводу скажете, враховуючи те, що вам довелося, в принципі, пройти ось цей шлях? Ну, бувають, запитують, знаєте, чи можна побудувати щасливе майбутнє, якщо не пропрацювати минуле? Так. І я завжди відповідаю на таке запитання, а чи можна побудувати будинок, клас,
класний, а головне – безпечний, без фундаменту. Якийсь можна побудувати, але от скільки він простоїть без фундаменту і чи встоїть він, коли прийде непогода в життя, ну, це вже інше питання. І строїти своє життя без фундаменту – це постійно перебувати в страху. Що таке фундамент в моєму розумінні? Це здорова, адекватна самооцінка, це довіра до себе, до людей і до світу. Це позитивні збудовуючі переконання та програми, які є в кожної людини. І якщо людина строїть своє життя без цього фундаменту, без цієї опори, то її життя може складатися в двох напрямках. Перше, це все, що вона буде строїти, буде приносити їй біль і розчарування, тому що всередині людини програми запрограмовані на це. Це, знаєте, як сценарії життя, коли людина міняє, здається, людей в своєму житті міняє, навіть переїхала кудись в інше місто, а з нею одне й те саме трапляється. Оце той сценарій життя. І є інший вихід з цієї ситуації, ну, точно не вихід, а варіант, як буде розростатися життя, іти життя, да? Це... що ж людина буде пробувати строїти щось позитивне, щось хороше, да? І вона, і в неї буде виходити щось там строїти. Але коли пройдуть проблеми в життя цієї людини, воно все рухне, бо немає опори, немає, що буде тримати це все, немає надії, оцієї віри якось сильної в себе і в те, що ти все зможеш. І проблеми ж прийдуть в життя любої людини, ніщо нас не застрахує від них. І я не хочу, щоб хтось думав, що, знаєте, якщо я пропрацюю самооцінку, якщо я буду посилати позитивні вібрації в цей світ, то мені завжди буде світити сонечко, там, мені завжди буде вести, люди мене будуть всі любити, і в мене буде все виходити. Насправді це не так. Проблеми будуть в кожної людини, бо є речі, які не залежать від нас. Але як проживають ці ситуації люди з фундаментом і люди без фундаменту? Якщо приходить проблема в людей, до людей, яких є фундамент, то вони, да, вони можуть поплакати, попереживати, да, ми всі живі люди, але вони швидше виходять з цих проблем, особливо емоційно. Вони виходять переможцями потім. А от люди без фундаменту, їх ці проблеми просто зруйновують ще більше, у них ще більше недовіри з'являється, у них ще більше страхів з'являється, невпевненості. І такі люди часто тікають в різні види залежності. Вони тікають від цієї реальності. І залежність може бути як алкоголь, наркотики, секс, їжа, да? Так і духовні практики. Бо людина не може жити в цьому світі, і вона тікає в іншу реальність, в духовність. Хоча духовність – це класно, але якщо людина не може тут жити, то значить в неї проблеми. Ось так. От дивіться, ми усі маємо якісь певні характеристики. І часто доводиться чути фразу від тих же психологів, що всі ми родом з дитинства, всі наші проблеми родом з дитинства. Можна зробити висновок, що якийсь певний фундамент, так, психотип теж закладається у дитинстві. І чи можна говорити про те, що нам заклали батьки, те, якими ми сформувалися, це теж та основа, на якій ми стоїмо. І в такому випадку, якщо вона була закладена неправильно, ми можемо її змінити? Знаєте, батьки мають дуже великий вплив на дітей. І зараз я поясню це тим, як мозок дитини розвивається. Десь 6 місяців, хоча хтось хоче, каже, з народження чи навіть в утробі матері, до 4 років мозок дитини працює в дельта-ритмі. Дельта-ритм – це стан глибокого сну, гіпнозу або трансу. Виходить, дитина до 4 років живе наче в гіпнозі. Тобто вона записує все, що чує, все, що бачить, все, що переживає. І проблема в тому, що вона не може поки аналізувати. В 4 роки вона не може аналізувати все, що відбувається, і не може піддавати щось сумніву. Вона все записує як істину. І якщо батьки, звісно, ну, мислять не дуже нормально, да? Ну, різне буває, всі ми люди, да? Але якщо вони не змінюються, всі ці програми записуються в дитину, і вона їх не аналізує. Це як істина. Отак треба жити, отак треба реагувати, отак треба відноситись до всіх. Це все записується. Потім з 4 до 7 років мозок дитини працює в тета-ритмі. Це стан сну, глибокої релаксації та медитації. Тобто програмування продовжується. І якщо батьки не змінили свою поведінку, не змінили своє мислення, діти далі ті програми усилюють, да? Бо вони все це бачать і вони все далі пишуть. І потім з 7 до 14 років мозок дитини працює в альфа-ритмі. Це такий стан між сном і пробудженням. І я думаю, багато хто знає, що насправді це дуже такий мозок, дуже добре навчається в такому стані і дуже піддається, як би сказати,
внушенням, дуже піддається внушенням. І от представте, що батьки не змінюються далі, да? Хоч дитина може аналізувати. Тут класно, що дитина може піддавати сумніву те, що вона бачить і чує. Але якщо в житті цієї дитини не знайшлась мудра людина, яка наставить її і скаже, слухай, так ненормально, тобто це не дуже хорошо, те, що ти мислиш і як ти робиш, то, звісно, програми усиляться, бо немає хто скаже, що це не так, бо батьки не змінилися. Тому не просто так же кажуть, що дитина в 15 років – це вже сформована особистість. Ось, вона формувалася, уже все заклалось в неї. І я дотримуюсь такої поради, такої мудрості виховання, що виховання дитини – це виховання себе у неї на очах. Або, як кажуть, не виховуй дитину, а виховуй себе, бо ти будеш, бо вона все одно буде така, як ти. І знаєте, програми перезаписати можна, і це класно. Тобто, і зараз такий час, що всі це знають, і всі це стараються робити. І знаєте, якщо батьки не працюють своїм багажем, то вони, звісно, цей багаж передають дітям. І тут дітям стає важче, бо їм тепер треба з цим працювати. А якщо діти не працюють, то вони додають свого, бо в кожного ще своє, да, свої уроки додають і передають своїм дітям. І в наш час, хоч ну, дуже багато можливостей, яких не було в наших батьків, не було бабусь, дідусів, да, і вже навіть соромно не працювати своїм багажем і не брати відповідальність за своє життя. Як казав Григорій Сковорода, дурний не той, хто не знає, а той, хто не хоче знати. І ось там ми можемо чогось не знати, ми можемо робити щось не так, помилятися, це нормально, ми завжди будемо кудись рости, нам завжди буде куди рости. Але якщо не працюємо, да, з тим багажем, то це біда в першу чергу для наших нащадків. Тому бажано брати відповідальність за своє життя. І от як пропрацювати? Це все можна пропрацювати. І зараз багато доступної інформації. І, звісно, є перекоси, всі ми їх бачимо. Але, в принципі, якщо людина буде ходити до психолога, або почне сама займатися, да, розвивати себе, то вона пропрацює це. Звісно, тут не можу розказати, як це зробити, бо це все індивідуально. Але є методи, і я та людина, яка пропрацювала. Повірте, в мене було стільки всього в голові. Як я казала, я була тим комочком болі, і, звісно, я могла тільки розрушувати все навколо себе. І те, що я зараз маю, я маю щасливу сім'ю. Якби, да, в мене немає дітей поки, тому що я зараз все на себе, да, витрачала весь цей час. У мене дуже класний чоловік, у мене класні відносини з батьками, хоча раніше я дуже болюче переживала з ним, відносини з ними. У мене класні друзі, і я розвиваюсь, я проявляю себе. Тобто це результат. Я живий приклад, особливо для моїх знайомих, бо ви мене не знаєте. А мої знайомі мене знають, і вони бачать, які зміни відбулись в мені. Тому так, пропрацювати можна. Але, до речі, хочу сказати один важливий момент. Я це пропрацювала, бо в мене були умови для цього створені. У мене не було дітей, у мене не було обов'язків, і я не працювала. 5 років мене ніс мій чоловік. І це було важко і морально, і матеріально. І не думаю, що він би хотів повторити цей досвід. Але це було його свідоме рішення. Ніхто не повинен нас нести. Да? Що я тут ранена, неси мене. Давай тут, я не буду працювати, не буду ні про що, бо мені треба рани пропрацювати. Тобто так не можна робити, звісно. Просто це було свідоме рішення мого чоловіка, і я йому дуже вдячна. Тому що та, яка я є, це завдяки тому, що він дозволив мені прожити свою біль. А я була дуже ранена і дуже колюча, і там скільки я проплакала і так далі. Тому я розумію, що людей нема таких умов, як в мене. Тому, звісно, краще піти до спеціаліста, який допоможе це зробити, допоможе тобі пропрацювати все, бо я зараз працюю на не працюю, а маю супервізора. Це людина-спеціаліст, який веде мене як психолога і як людину. Тобто вона мене пропрацьовує. І я скажу, це велика різниця, коли я сама себе пропрацьовувала і ковирялась собі, шукала скрізь відповіді. І коли людина-спеціаліст виводить тебе на ці відповіді. Ну, ще, напевно, це класно, тому що можна спокійно поєднувати нормальне, адекватне життя, ходити на роботу, жити. І пропрацьовувати якісь свої внутрішні проблеми. Часто точкою відліку ось цих дозмін є якась життєва ситуація, складна життєва ситуація, яка от ніби провокує, мотивує, зроби крок назустріч собі. Чи завжди треба чекати ось цієї життєвої ситуації, оцієї максимальної точки болю для того, аби почати змінюватися? Чи може бути все значно простіше? Знаєте, психіка людини така цікава штука. Вона не сильно любить зміни і вона не любить болі. Тому вона багато що від нас ховає, особливо правди, бо правда бува болюча. І от ми усвідомлюємо всього 10% інформації і думок, які є всередині нас. І 90% всього цього ховається. І коли людина не ходить до психолога, да, або не займається саморозвитком, її свідомість не міняється, бо вона не аналізує своє життя. І вона постійно бачить всього цих 10%.
100% живе в цій коробочці і вважає, я все про життя знаю. І от, знаєте, я такий стан називаю заблокованою психікою. Тобто психіка людини заблокована, і тому вона не бачить, що насправді відбувається в її житті. І от коли приходить якийсь стрес, якась складна ситуація, психіка розблоковується. Чому люди, які, наприклад, перед смертю або прожили складну життєву ситуацію, да, вони наче прозрівають. І здається, як можна було раніше цього всього не бачити? Блокировка, як я кажу. І тому, якби краще зараз з тобою працювати, да, щось шукати, досліджувати, а не чекати уроків долі, коли вони нам відкриють очі, бо це дійсно набагато болючіше. І я, до речі, розуміючи, як працює психіка, не просто так почала використовувати в своїй практиці цвяхотерапію. Бо я не ходжу кругами, щоб знайти, знаєте, вхід до людини. Коли я ставлю її на цвяхи, вона переживає невеличкий стрес, а хтось і величкий, це там, думаю, потім ми про це поговоримо, то її психіка розблоковується, і людина бачить, що насправді зараз для неї важливо, і я бачу, як далі її вести як психолог. Бо так би я ходила декілька сеансів, і ми шукали насправді той вхід, бо людина буде розказувати одне, там інше. Тут я її ставлю, блокіровка уходить, і я все бачу. Тобто ми не чекаємо того моменту, коли стане максимально боляче, ми самі намагаємося викликати біль, так, для того, так, щоб розпочався процес розблокування, так як ви сказали. Да. А в чому особливість цієї методики? В тому, що розкриваємося ми, починаємо розуміти те, чого раніше не розуміли. І чи можна от так просто вдома, спровокувавши біль, до чогось дійти? Дивіться, в цвяхотерапії я використовую дошки садху. Це такі дошки з цвяхами. І садху в перекладі означає святий. І це не тому, що на цвяхи може стати, да, і постояти тільки свята людина, а тому, що коли людина стає на цвяхи, вона очищається від негативу. І це не якась езотерика чи магія, це фізіологія. На наших стопах дуже багато нервових закінчень. І коли людина стає на цвяхи, якби з цих стоп, ну, стоп починає підніматися енергія, енергетичні потоки, і просто заповнює все тіло людини, людину навіть кидає в жар. Тобто настільки от енергетично вона заряджається. І, звісно, негативу немає місця, бо людина настільки заряджається енергією. І, звісно, ще на цвяхах людина пропрацьовується психологічно. Бо від неї, знаєте, мої клієнти кажуть, здається, що шкарлупка відпала, чи як вийшла з якоїсь шкарлупки. Тобто ця вся мішура відпадає, всі голоса чужі затихають, і людина починає чути себе справжнього, чути те, що вона зараз хоче, і те, що відбувається всередині неї. Звісно, хтось, я знаю, купує цвях і стає вдома, да, сам. Це не те, бо є цвяхостояння, а є цвяхотерапія. Тобто, якщо ти, звісно, людина, яка постійно займається саморозвитком, там, духовні практики, ти можеш стати сама в себе пропрацювати цей момент. Але, наприклад, чому приходять до мене, да, і до терапевта, бо я бачу, я виводжу людину питаннями, я виводжу на відповіді. Тобто людина стане, і вона не знає, куди йти. Їй треба провідник, як мої друзі кажуть, мої клієнти кажуть, що коли ти задаєш мені питання, я розумію, куди мені йти, що питання шукати. Питання ви задаєте в момент, коли людина стоїть на цих цвяхах. Так. Я ніколи не була на подібному сеансі, взагалі дізналася від вас особисто вперше про таку штуку, як цвяхотерапія, але у мене в голові виникає запитання, чи то не до кінця я можу зрозуміти, що ти починаєш думати про внутрішнє я. Я собі так от думаю, що швидше за все, якби я стала на ось ці цвяхи, я думала, боже, як мені боляче, як мені боляче. Я б не думала вже про якийсь свій внутрішній світ. Насправді так і відбувається. Спочатку, коли ти стаєш, мозок починає тривогу бити, о Боже, боляче. І комусь не відразу, а комусь тільки став і відразу боляче. Боляче всім, насправді, але у кожного біль своя, свого рівня, тому що все залежить від того, скільки в людини непрожитих емоцій, непрожитих болей, скільки в неї зажимів. От коли в нас фізично щось зажимає, от в мене, наприклад, тут буває, коли я розминаю, мені ж боляче, це неприємно розминати, да, ці зажими. Так само і внутрішньо, коли енергія вивільняється, вона промасажовує ті зажими, які в нас є, і це викликає, звісно, біль. Але якраз клієнта, коли він стає, він же каже мені, чому він стає на ці цвяхи, в нас є намір. Да? І коли людина стає, я їй нагадую, чому ти сюди стала. Я, звісно, її проводжу через
через цю біль, тобто вона не бореться з біллю. Це чоловіки, у них є таке поборотися. Я жінкам кажу, прийми просто, як в житті буває боляче. Мозок просто накручує тебе. Це як з мухи слона робить. Тому що ну це не так боляче, як тобі здається. І людина проживає цей поріг, і вона потім стає як в блаженстві. Вона прожила. Ну це коротенький період болі, якщо ти не борешся з нею. Але потім все тобі приходить таке блаженство. Треба прожити цю боль. Хтось хоче вийти зразу зійти. Скільки часу? Все індивідуально, чесно, кожного ця ломка різна, я ж кажу, залежить. Я так кажу, скільки часу показати? У вас може так і буде, мінімально. Якби в кожного по-різному, я не можу сказати, ну я навіть не засікаю, да, от скільки зараз ти простоїш, скільки ти, коли тобі стане боляче, в кожного по-різному. Але всі, я нікого не спускаю з того, да, всі простоюють і всі, Боже, я змогла. Якщо я змогла тут простояти, то я в житті все можу. От такі в них думки виникають. Тому які взагалі психологічні проблеми, зажими можна пропрацювати за допомогою психотерапії? Знаєте, пропрацювати можна все, що ти хочеш. Психотерапія – це як старт, це як початок для перемін. І людина може прийти з будь-яким наміром, да? Самооцінку пропрацювати, відпустити обіди, якісь образи, да? Якісь там прожити емоції. Бо людина дійсно починає розуміти, коли стоїть вона на цвяхах, їх не хочеться, їй не хочеться собі брехати. Да? Я їй задаю питання, і вона не хоче мені брехати, бо їй не до цього, бо їй боляче. І вона каже, все як є. І там ми розуміємо, насправді, в чому корінь, що їй зараз важливо, чи відпустити там і не контролювати життя, чи просто зрозуміти, наскільки я цінна для себе, чи просто набратися сміливості, що я зможу, я там досягну своїх цілей. Все дуже індивідуально. Тобто, але можна приходити з будь-яким наміром. От що людині хочеться, ми це пропрацьовуємо так, спочатку говоримо, а потім вона стає. І я дуже люблю цю практику. Навіть коли до мене записується на консультації, якщо ця людина в перший раз, я спочатку її записую на цвяхотерапію. Бо я ж як кажу, психіка розблокувалась, ми все зрозуміли і знаємо, з чим працювати. А так психологу треба декілька сеансів, щоб насправді зрозуміти, що там у людини насправді в корені, на те, що вона там говорить. І я вирішила найшвидше, навіщо мені тягнути. Провела людей на цвяхи, вони все зрозуміли, і вони самі щасливі. Повірте, ніхто ще не виходив і казав, о, я жалію, що я прийшла. Ніхто. До речі, про сеанси і про їхню кількість. Я розумію, що зміни – це такий тривалий процес, болючий процес і в прямому вже розумінні, і в переносному розумінні. Але чи можна чітко якось відслідкувати, чітко сказати, скільки сеансів потрібно для того, аби досягти якогось результату? Чи, можливо, ви вже помічали по своїх клієнтах, що от минуло там 5 сеансів і вже помітні зміни? Дивіться, зміни відразу починаються. Тобто, оце, як я кажу, ми на цвяхи, я на цвяхи ставлю, і вже починаються зміни, і люди самі це бачать. У мене навіть був експеримент. Я спочатку, людина ходила на сеанси, на 2 сеанси, і ми з нею пропрацювали, вона там така все класно, і потім я поставила її на цвяхи. І виявилось потім, як вона, що там взагалі інша проблема. Не то, що вона лінива, а те, що вона боїться. Вона думає, що вона лінива, і того вона туди не йде. Хоч вона там заряджалась на консультації, ми пропрацьовували багато що, і їй приходили відповіді. Але коли вона стала на цвяхи, я почала задавати їй питання, в неї почали проявлятися, я почала бачити, тому важливий терапевт, я почала бачити, що в неї проявляється цей страх в словах. Я почала це бачити і кажу, ти слухай, чого ти туди не йдеш, чого ти не стоїш, що ти боїшся? І ми виявили проблему. Тобто, тому я тепер зрозуміла, тільки ставлю на цвяхи спочатку, щоб почати зміни. Відразу зміни починаються. Дійсно, ну, от чесно, відразу зміни. Це не то, що все, людина пропрацює. Ні, немає пілюлі, яка тобі все пропрацює. Ти роками строїв свою психіку. За один раз нічого не відбудеться. Але зміни відбуваються вже після цвяхотерапії, тому що людина навіть коли йде вже від мене, навіть ще далі продовжуються ці розмірковування, аналіз, ще оці відчуття. Тобто вона потім мені ще пише, слухай, я і це зрозуміла, і це зрозуміла, і це зрозуміла. Тому терапія, моя любима практика. Це не травматично? От ще в мене запитання. Це не травматично, тому що я так розумію, що є клієнти, які взагалі вперше прийшли, і от їм кажуть, ставай. Ні, я ж готую їх до цього. Угу. Тобто це не те, що приходять, я їм сюрприз приготувала. Ні, все знають. Хоча було, до речі, що до мене прийшла клієнтка, їй подарували сертифікат, і вона не знала, куди вона йде. Вона прийшла, я кажу, на цвяхи, вона, я не знала, але вона вже знала про цвяхи, бо вона хотіла, тому їй подарували сертифікат. А так, в принципі, я всі готую, я все розказую, я підготовлюю. Не можна просто так ставити людину. Треба її підготувати морально для цього і тілесно, щоб вона була розслаблена. Тому такого не буває, що о, давай я тебе поставлю. Ні, звичайно.
Я тому, до речі, вибрала, є ж різні дошки. І я вибрала саму таку класну, яка нас поступово вводить в цей стан. Бо є, як кажуть, злі дошки, ти стаєш і тебе відразу все. Навіщо нам? Нам в житті хватає стресу, от чесно. Хоч ми там щось не розуміємо і не бачимо, психіка ховає від нас, але в нас і так достатньо стресу. Тому, із-за того, що в мене більшість клієнтки – це жінки, я думаю, я хочу, щоб вони поступово входили. І то, я ж кажу, хтось навіть входить і відразу біль, бо там стільки всяких болей. Це я вже аналізую, бо знаючи клієнтів, да, просто відразу така біль, так боляче їм, так хочеться плакати, тому що там всередині стільки той болі не прожито, стільки тих емоцій. І, до речі, на психотерапії людина це проживає і відпускає. Як вона каже, мені дихати стало легше. А це може бути один сеанс? Ну, тобто, ви, людина записалася на психотерапію, вона стала, зрозуміла, в чому проблема, а далі ви вже працюєте з нею винятково як психолог, а не психотерапевт. Є люди, які просто приходять на психотерапію, далі не ходять на сеанси. І це нормально. У мене навіть була клієнтка, яка просто сама стояла, її навіть не вела, бо вона займається саморозвитком, духовними практиками, і вона сама собі там щось бачила, щось представляла, щось продумувала. Тобто, я розумію, їй не треба моя допомога, я її просто поставила, і вона сама все пропрацьовувала, бо вона звикла так. А є, звісно, клієнти, яких я веду, а є ті, які прийшли, що зрозуміли, і їм не хочуть, ну, їм вони не бачать сенсу далі працювати своїм мисленням. Як, звісно, коли люди стоять, і я бачу, що є проблема, я кажу, я рекомендую далі працювати, хоч ти зі мною, хоч ти ще з кимось, хоч ти самі, якби, тому що життя залежить від мислення людини. А те, що ну, ти простояв, щось зрозумів, а інші куча сфер. А якщо ти мислення не міняєш, тебе знову може відбутися щось схоже. Але я нормально відношусь до того, якщо людина просто прийшла, постояла, отримала для себе відповіді, пішла. Або просто прийшла підзарядитись, бо дуже підзаряджаємося ми в цей момент, то також тільки за. А ви використовуєте в своєму житті психотерапію? От особисто для себе. Тому що, знаєте, якщо ти сам використовуєш, значить я тобі вірю. Ну, знаєте, я познайомилася з цвяхами в 2019 році. Це був дуже складний період мого життя, такий переломний, можна сказати. Я поїхала з чоловіком і з друзями в Київ на семінар. Я не знала, що там буде ця практика. І взагалі на тому семінарі щось я плакала, не знаю, так себе жаліла. Ну, просто такий стан, мене, кажу, був важкий. І тут там стали, що ставлять нас на цвяхи. І я думала, що я буду там ридати, бо я так тут ридаю, сижу, переді мною дівчина ридає якась. І я думаю, все. І коли я стала на цвяхи, і ми стояли всього одну хвилинку, це взагалі ну, нічого можна сказати, бо нас було багато, і це просто, щоб ми спробували, це навіть не цвяхотерапія, це більш цвяхостояння було. Але коли я стала, я відчула таку силу, просто, я думаю, чого я плачу, ці проблеми, єрунда повна, я така класна, я така сильна, я дійсно відчула силу, я думала, буду плакати, бо я тут така нещасна, мені так обідно. І я стала і відчула себе такою могутньою, ну, так, не знаю, мене настільки це зарядило, що потім пройшов якийсь час, уже багатенько часу, я думаю, хотілося б знов стати на цвяхи, щоб прожити оту енергію, що ти відчув ту силу, бо воно дійсно, як все розблоковується в тобі, то до якісь блокіровки, тут все розблокувалося, ти відчуваєш себе сильним, класним, що все в тебе вийде. І потім, коли я вже почала працювати психологом, я зрозуміла, я хочу цвяхи в свою практику. І навіть коли я про це подумала, я відчула реально в тілі цю енергію. Моє тіло як пам'ятає, як було тоді. І я відчула і зрозуміла, значить, це треба. Тобто це те, що мені треба. І коли я почала якби цим займатися, результати показали, що да, ти молодець, ти вгадала, це треба було. І я не стою часто на цвяхах, тому що знаєте, мені вже набридло себе пропрацьовувати самій. Да? Я вже люблю, коли приходить, наприклад, там мій психолог да, пропрацьовує мене, чи я там на курсах пропрацьовуюсь, і отак стояти просто без провідника, да, без людини, яка буде мене направляти, мені не хочеться. Тому я рідко це роблю. Я навіть ну, не бачу сенсу, да, ну, що просто можна підзарядитись, але якби мені не так хочеться. У психолога є психолог. От. Наскільки важливо взагалі психологу постійно пропрацьовувати себе? Ну, дивіться, травми, наприклад, якісь, да, болі треба пропрацьовувати, навіть ще, поки ти не став психологом. Тому що як ти можеш консультувати людину, якщо в тебе своя біль, і ти вже через призму бачиш, бо біль – це призма. Та й приходить клієнт, наприклад, ти сам, наприклад, тут в розводі, да, не прожив нормальний клієнт перед розводом. Як ти зможеш нормально консультувати? В тебе болить. І ти вже будеш предвзяти, як кажуть. І друге, що, знаєте, ми можемо багато говорити хороших слів і правильних, але все-таки людина щитує підсвідомо. Вона може цього не розуміти, але вона щитує тебе. І вона, може, чує правильні слова, але відчуває всередині, що щось не так. Бо як ти можеш принести людині стілення, а вона прийшла за стіленням, да, коли ти сам ранений? Тому, звісно, треба мати, я маю, і я думаю, що всі психологи розуміються, що треба мати або свого психолога, або ревізора. Тобто спеціаліста, який буде показувати твої, де тут ти своє включаєш, а не як спеціаліст, а своє людське щось включаєш. І в мене це є людина, і я кажу, це дуже велика різниця, коли ти сам щось аналізуєш і коли тобі людина допомагає. Ще, знаєте, мене завжди цікавило, коли ж до психолога приходять абсолютно різні люди з різними проблемами. Ти теж людина, і ти
починаєш нібито переживати з ними їхню ж ту біль, так, їхні проблеми. Потім вам не складно з цим всім? Знаєте, ні. Я дуже емпатична людина. Із-за того, що я прожила багато всього, як я кажу своїм клієнтам, приходите, будьте собою, повірте, я не подумаю, Боже, що вона таке думає, бо я таке думала, що другі б знали би. Ну, тобто я була в різних станах, звісно, не все проживала, бо її в житті жахливіше, чим я проживала, да? Але моя дуже емпатична в цьому плані. І я якось навчилась переживати, але не включатись, не включати цього спасателя. Бо знаєте, коли ми варимось, коли ми от такі рятівники, і ходимо, і тільки думаємо, як спасти цю людину. А коли ти розумієш, що ти просто інструмент в руках людини насправді. Це все залежить від неї, чи захоче вона пропрацьовувати, чи як вона, ну ти інструмент. І ти так якось не включаєшся. Бо раніше я і фільми дивилася, і знаєте, і не могла нормально якби реагувати, в мене було емоції. Я пропрацьовувала це, щоб да, я сопереживаю тобі, я тебе розумію, але я не включаюсь в ту біль і не йду, не несу з тобою її. Тобто я навчилась. Звісно, це треба також вчитися, бо ти згориш дуже швидко. Я дякую вам, Тіно, за розмову. Ну, а вам, друзі, нагадую, що у вас є можливість потрапити на сеанс психотерапії абсолютно безкоштовно, просто взявши участь у нашому розіграші. Що потрібно зробити? Потрібно зайти на сторінку Instagram 12-го каналу, знайти там відповідний допис, виконати максимально прості умови і чекати результату. До вас, друзі, повернуся вже за кілька хвилин. Що ви знаєте про Івана Мазепу? Він, зображений на 10 гривнях, з легендою був відомим звабником і боровся за незалежність України проти Петра І. Чого ви не знаєте про Івана Мазепу? Того, що він був видатним меценатом. І саме за це сучасники шанували його найбільше. Завдяки Мазепі з'явилися корпуси Могилянської академії та Чернігівського колегіуму. Він профінансував будівництво 47 церков та надрукував безліч книжок. Гетьман фінансував наукові студії та відсилав українських студентів у Європу на стажування. Саме завдяки поєднанню європейської естетики та українських традиційних мистецтв і повстав такий унікальний стиль, як козацьке бароко. Бо саме завдяки щедрості гетьмана цей стиль набув найбільшого поширення. Іван Мазепа вчився у Німеччині, Франції та Італії. Знав 8 мов, а на дозвіллі писав вірші. Його дитинство та юність припали на національно-визвольну війну Богдана Хмельницького та руїну, тож його головною метою стали відновлення та збагачення України. Отримавши козацьку булаву, Мазепа спрямував усі зусилля на економічний та культурний розвиток України. За його правління добробут українців досяг нечуваного до того рівня, а гетьман мав високий політичний рейтинг серед людей. В той же час російський цар Петро І почав планомірно утискати українську державність, мову та церкву. Тож Мазепа обрав меценатство як м'яку зброю проти тих, хто хотів знищити українську націю. Він почав вкладати кошти в освіту і науку, побудував новий корпус Могилянської академії і відреставрував старий. Добився, аби Могилянський колегіум набув статусу академії. При ньому кількість студентів зросла до 2000. Про наших вчених пішла слава по Європі. Мазепа власним коштом побудував 47 церков, соборів та каплиць. Вдяг у золото бані Софійського та Михайлівського соборів. Засяяла в той час і Києво-Печерська лавра. Його коштом друкували численні церковні та світські книжки. Вони мали вишукані гравюри, друк та ошатного праву. Неймовірна дипломатична майстерність довгий час дозволяла Мазепі чинити м'який спротив російській тиранії. Він зберіг українську культуру та ще й примножив її на очах у російського царя. І найголовніше – зростив ціле покоління митців на українських землях. Але після спроби гетьмана за допомогою шведів повернути свободу Гетьманщині, російський цар наказав викреслити ім'я Мазепи з історії. Російські війська зруйнували гетьманську столицю Батурин. Слуги Петра І знищили майже всі документи з іменем гетьмана. З соборів збивали таблички зі згадками, що цю церкву побудував гетьман Іван Мазепа. Саме тому ми сьогодні так мало знаємо про благодійність гетьмана. Хоча про нього писали Байрон, Гюго та Брехт. Він століттями надихає музикантів та художників. На його честь назвали 9 міст і цілих 17 вулиць. А корпус Могилянки так і звуть – Мазепинським.
Таким був понеділок, 29 листопада, у рамках ранкового шоу «Ранок Лайф». Сьогодні ви прокидалися зі мною, Вітою Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Порційки». «Порційки» – усе для кожного. Дякуємо, що не забуваєте вмикати свої, налаштовувати так свої будильники на 8:00 і традиційно прокидатися з нами у цій ранковій порі. Гарного вам дня та до зустрічі!